Новини. Стрияни знову серед найкращих. Вихідними в столиці Північної Македонії, Скоп'є, проходив 47-й чемпіонат Європи з карате «Вадокай». З-поміж 16 країн-учасників Україну представили 8 спортсменів, серед яких 3 стриянки. За результатами змагань наша збірна виборола 2 золоті, 4 срібні та 2 бронзові медалі. Варто відзначити стрийських спортсменок Анастасію Штикало – золото та Вікторію Возняк – срібло, які гідно представили своє місто на чемпіонаті під керівництвом тренера Мар'яна Парадівського. Вітаємо дівчат з перемогою! В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Знову в дорогу делегація Стрийської міської ради на чолі з міським головою Олегом Канівцем вирушила на схід. Нашим хлопцям зі стрийського батальйону повезли 2 позашляховики, весь набір теплого одягу, берці, чимало інших необхідних речей та продовольство. Також місту-побратиму Авдіївці везуть чергову машину швидкої допомоги. Щира подяка волонтерам за автомобілі, зокрема Любомиру Балабанову, Банському та компанії «Тракбіст», за швидку Володимиру Ілюшенкову, Стрийській районній військовій адміністрації за 500 літрів пального, секретарю міської ради Мар'яну Бернику за сприяння передачі американських фільтрів для води, щира дяка Миколі Кмітю та компанії «Муко» за смачні сири, які поїхали на позиції до бійців. Дякуємо усім причетним, хто допоміг з організацією купівлі одягу. Загалом на те теплі та якісні речі витратили понад 6 мільйонів гривень. До купівлі долучилися і сусідні громади. Разом до перемоги. Автомобілі поїхали на схід в межах програми голови Львівської військової адміністрації Максима Козицького «Тисяча автомобілів свободи». В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Як правильно поводитися з грішми, щоб витрачати менше, ніж заробляти, контролювати свій бюджет та ставити правильні фінансові цілі? Про це та навіть більше розкажуть у школі фінансової грамотності, навчання у якій стартує цього четверга в Стрию. Стрийський молодіжний центр запрошує молодь до участі. Навчання проводитиме голова правління кредитної спілки «Вигода» Юрій Мокрицький за підтримки благодійного фонду «Фонд громад Рідня». Зареєструватися можна за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради. Навчання триватиме протягом листопада. Усі деталі за номером телефону 093-807-66-91, 093-807-66-91. В ефірі «Голос Стрия», ви слухаєте новини. У Стрию на стадіоні «Сокіл» відбулися відкриті уроки футболу. Традиційний соціально-спортивний фестиваль ініціювала Львівська асоціація футболу. Захід об'єднав понад 150 дітей нашої громади. Участь у відкритті взяв перший заступник міського голови, ветеран стрийського футболу Микола Дмитришин. Футбольне поле поділили на умовні квадрати, у яких діти освоювали техніку гри у футбол. Вивчали правила безпечної поведінки в умовах війни та її наслідків, основи зміцнення власного здоров'я та імунітету, і також спілкувалися з психологом. Заняття та ігри проводили кваліфіковані інструктори і тренери Стрийської дитячо-юнацької спортивної школи під керівництвом виконавчого директора Львівської асоціації футболу Степана Понайди. Не обійшлося і без подарунків. Дітям вручили ексклюзивні футбол, кепки, солодощі, а кожна школа отримала футбольні м'ячі та інший спортивний інвентар. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Цієї неділі, 13 листопада, пройшов концерт «Зродились ми великої години» з нагоди 80-річчя УПА. Повстанські та стрілецькі пісні виконав муніципальний чоловічий хор «Каменяр». В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Їх продовжить сторіночка здоров'я. Лептоспіроз та його профілактика. Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
Стрийський районний відділ ДУ «Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України» повідомляє, що на території Львівської області щорічно реєструються випадки особливо небезпечного інфекційного захворювання лептоспіроз, переносником якого є мишовидні гризуни. Зараження відбувається через харчові продукти, воду, забруднені гризунами. При високій чисельності гризунів ймовірність забруднення харчових продуктів, а також і зараження лептоспірозом людей різко зростає. Зараз через високу заселеність гризунами будівель та приміщень спостерігається особливо напружена ситуація по лептоспірозу. Час від часу лікарями-інфекціоністами, на жаль, доводиться виставляти такий діагноз. І особливо насторожує є те, що при плановому дослідженні лептоспіроносійства сірих щурів, виловлених в різних населених пунктах, було встановлено, що більше як 70% гризунів є носіями лептоспірозу, що було підтверджено в лабораторіях особливо небезпечних інфекцій. Лептоспіроз – це гостра інфекційна хвороба з групи зоонозів, що супроводжується гарячкою, симптомами загальної інтоксикації, ураженням нирок, печінки, серцево-судинної і нервової системи. Джерело інфекції – це дикі гризуни, щурі, миші, домашні, велика рогата худоба, свині, собаки і промислові лисиці, песці, тварини, які виділяють збудника в зовнішнє середовище сечею. Хвора людина не становить небезпеки для інших. Існує кілька механізмів інфікування. Аліментарний – це через воду і продукти харчування інфіковані лептоспірами. В Україні 97,7% лептоспірозу припадає на водний шлях передачі. Зараження здійснюється при вживанні води, купанні в водоймах, використанні води для господарських потреб, при сільськогосподарських роботах у заболоченій місцевості. Контактний – це під час купання в водоймах різних видів сільськогосподарських робіт, купальні, покосні спалахи, у разі укусу хворими тваринами, пошкодження шкіри інфікованими предметами, аспіраційний – під час заготівлі сіна і сільськогосподарських продуктів. Значну питому вагу захворюваності мають професійні захворювання у працівників сільського господарства, в містах – у сантехніків, робітників боїн і м'ясокомбінатів, іноді у шахтарів. Початок захворювання переважно гострий. Температура тіла швидко досягає 39-40 гарячки. Гарячка триває 5-10 днів. Після того 2-5 днів безгарячкуючий стан. Потім знову може виникнути друга хвиля гарячки, яка коротша за першу. З самого початку хвороби виражені симптоми інтоксикації. Загальна слабкість, головний біль, нудота, блювота, можливі втрати свідомості, марення, збудження. Характерною ознакою є м'язевий біль не тільки під час рухів, а й в спокої. Найсильніший біль хворі відзначають у литкових м'язах, дещо менший – у м'язах спини, грудей, живота. Тривалість м'язевих болей 8-10 днів. Біль у ділянці живота може симулювати картину гострого хірургічного захворювання. Майже у всіх хворих збільшена печінка, щільна, болюча при пальпації. У кожного селезінка. Зменшується сечовиділення. Нерідко сечовипускання припиняється повністю. Появляється жовтяниця різної інтенсивності. Зберігається до 2-3 тижнів. Потім швидко зменшується. У разі розвитку нирково-печінкової недостатності, профузної кровотечі, гострої серцевої недостатності, можливий летальний випадок. Профілактика. Важливу роль відіграють ветеринарно-санітарні заходи, які передбачають своєчасне виявлення хворих на лептоспіроз тварин, їх ізоляцію і лікування, проведення карантинних заходів у господарствах, де є хворі тварини, виконання правил пасовищного і цілого утримування худоби, санітарну експертизу м'яза. Систематичні деретизаційні заходи сприяють зниженню епідемічної активності осередків. До важливих профілактичних заходів належить захист харчових продуктів із забруднення сечею хворих тварин, особливо щурів та миш. Ми завжди повинні пам'ятати і дотримуватись основних правил особистої гігієни, як при догляді за домашніми тваринами, так і перебуваючи на відпочинку в природних умовах, в лісі, на рибалці, в туристичних походах. Це насамперед не пити воду з випадкових джерел і не купатися у забруднених водоймах.
Старо намити руки після догляду за свійськими чи сільськогосподарськими тваринами. Ну і однозначно не вживати в їжу продукти харчування і особливо води, якщо вони могли бути забруднені чи пошкоджені мишовидними гразинами. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках. Нагадаю, що в ефірі «Голос Стрия» і це була сторіночка здоров'я. Мова йшла про лептоспіроз та його профілактику. Перед мікрофоном була лікар-епідеміолог Наталія Яворів.